З задоволенням представляю вам нашого гостя. Це Павло Кравченко, голова правління Запорізького заводу феросплавів. Вітаю вас. Вітаю. Павло Олександрович, от скажіть, будь ласка, нещодавно була опублікована статистика, де сказано, що у нас зріст ВВП за січень склав 3,6%. Так? Це взагалі можливо? От як ви до цієї цифри відноситесь? За рахунок чого? Ну, я вам хочу сказати, що, наприклад, наше підприємство, ми на сьогодні маємо деякі знижки щодо ринкових цін на нашу продукцію. То ми працюємо, в нас прибуткова діяльність, да? І, ну, вона трохи нижча, ніж була у тому році. Не тому, що ми там погано працюємо, а тому, що ціна, на, особливо на кремністі сплави, трохи знизилась, марганцеві також трохи вниз знизились, то у нас не такий прибуток, як були в тому році. За що чого, я вам не можу сказати, але я знаю, що багато підприємств є і ті, що працюють, як збільшуючи свою виробничу діяльність, а є ті, що і не мають такої активної фази. Ну, наприклад, Дніпроспідсталь. Вони мають проблеми на сьогодні. Ну, мене от здивувала така статистика, бо взагалі Держстат, він якось повідомляє одні й ті ж цифри, то з плюсом, то з мінусом. От розумієте? Наташа, я вам не можу сказати за наше правительство. А от дивіться, я ще... Мене це дивує, ви ж промисловець, тому я і питаю. От за темпами росту, так... По областям за минулий рік. Знаєте, хто лідує? На першому місці Сумська область, на другому – Івано-Франківська, на третьому – Чернівецька, потім Закарпатська і Волинська. Ну, от Запоріжжя йде на восьмому місці, а Дніпропетровськ – на десятому. Як це розуміти? У нас що, змінився вектор промислового виробництва? Ні, все ж залежить від того, хто як рахує. Пам'ятаєте, в позаминулому році Запорізький аеропорт був кращий в Україні. Ні, не пам'ятаю. Так, да, він був признаний як кращий в Україні. Ви наш аеропорт знаєте, так? Ну, і да. Я поцікавився, а як же він так міг стати кращим? А він кращий, бо в нього там було, вилітало, наприклад, в добу, да, там 200 чоловік. А коли закрився Дніпропетровський аеропорт, то всі дніпропетровці і деякі запоріжці, то, що там планували, вони стали літати через Запорізький. І стали вилітати 400-500. У нього збільшилось 2,5 рази. Ні один аеропорт таку, збільшення такого не мав. То він став кращий. Ну, тобто, як рахуємо, так і ну, бачимо. Так, і тут можна сказати, якщо в Дніпропетровську область там збільшення склало в нього там 1 чи 1,5%, ну, хай 0,5%, правильно? От. Но в грошах це 1% по Дніпропетровській області, там мільйони, так? А там збільшилось на 0,8%, тому не краще. Зрозуміло. От давайте про енергоринок поговоримо. Давайте. З 1 січня, да, стартувала реформа. Як це відобразиться от реформування на бізнесі? Ви знаєте, тут треба, перш за все, до того, як касатися, як це стосується, треба сказати, як ми підготувалися. Тобто закон про цю реформу був прийнятий ще в 2017 році, у квітні. І в нас був час там підготуватися. Це, перш за все, стосується і таких споживачів, як ми, і середніх, і інших, бо там була інформація про те, що будемо переходити на фіксування, скільки ти зняв по часовому, по часу. І від цього і залежало, як ти будеш присутній на цьому ринку, та, як ти можеш купляти ту чи іншу, у того чи іншого поставщика електроенергію. І від цього і залежало, по якій ціні в тебе буде виходити електроенергія. Друге, це те, що повинні були державні органи зробити, це підготувати і провести ту чи іншу роботу для того, щоб роз'яснювати, як бізнесу, великому, маленькому, там,
дуже маленького, як себе вести і які можуть бути можливості. Да. Але коли ми підійшли до того, що вже з 1-го числа ми повинні працювати, а 25-го у нас повинні бути договори, то оказалося, що їх нема, і немає ні схеми платежів, тому що її узгодили там, в останню хвилину, я навіть не кажу в останні дні, в останню хвилину. І коли залишилась там доба для того, щоб підписати і сплатити якісь положені гроші або кошти, то ми приїхали в оптовий ринок, і там все було на рівні Радянського Союзу. Це жах суцільний, коли біля оптового ринку стоять 150-200 бажаючих підписати договори, на морозі стоять, ніяких условій, ніяких черги, всі намагаються якось туди проникнути і все, і там відношення. Да? Так, стійте тут, зараз ми тут будемо вирішувати, і інше, то договори були ще теплі, їх привезли тільки з типографії, чи звідки лізте, де розмножували. А договори їх на їх умовах? А тобі залишається там 15-20 хвилин, щоб підписати. У тебе немає ніяких можливостей, це давно так іде. У тебе є типовий договор, ти його підписуєш, всі свої. Не хочеш, зовсім не підписуєш, будеш працювати по зовсім іншому. На мій погляд, це не дуже добре, тим більше, що, знаєте, якщо вони фахівці, то вони повинні рахувати. Є ті клієнти, від кого залежить сам оптовий ринок. Наприклад, ми беремо електроенергію десь близько 3 мільярдів в рік. Да? Ніхопольський Ферросплавний бере більше 5 мільярдів. Ну, ми стоїмо в общій черзі, і ми чекаємо, поки дійде там то-то-то. Я не хочу сказати, що ми якісь особливі. Але треба рахувати ті, що беруть багато електроенергії. Це ними регулюється, сама система там працює із загрузкою і передачею електроенергії, то інше. То, на мій погляд, ну, треба тут розуміти, що з нами діалог треба все-таки вести. Ми такі навчилися. А навіщо їхати в Київ в одне вікно, як то кажуть? В них в одну двір. В одну двір, да. Да, в одну в них двір. Немає представників, які б самі до клієнта, тим паче до такого великого, приїхали б там з пакетом. Ні, так вистроєно в нашій державі, о тому, що ми платимо, а вони царюють. А от підождіть, а з ким ви заключили цей договір? Чи вони ж обіцяли, що з 1 січня з'явиться ринок? Тобто там вже зареєстровано більше 320 фірм-поставщиків. Да? Угу. Якась, тобто, має бути конкуренція. То що вона є, чи от на тобі у цього будеш покупати? Да, ми купляємо у державної структури, ДП «Енергоринок». Ми у нього купляємо, і він нам поставляє електроенергію, і ми з ним розраховуємося, коли після того, як... Тобто ви не вибираєте? Я так розуміла, що ринок... Ні, там зараз вже два етапи. Ми зараз працюємо в першому етапі. Це коли ми купуємо, наприклад, велике, да, в оптовому ринку. А з 1 липня планується, що будуть прямі договори і з виробниками, і з трейдерами, і там, ну, той, хто буде мати можливість продавати нам електроенергію. Тобто ви зможете на атомні закупати? Ну, ми би так хотіли, але в мене надії не дуже багато. А чому? А чому? Я ж вам кажу, якщо перший етап пройшов до упора, то, наприклад, сьогодні березень, як буде працювати цей ринок, що такі трейдери, звідкиля вони беруться, то ми ще інформації ніякої не маємо. А я думаю, що там наверху все підлаштовується під те, щоб раз у нас є така структура на ринку електроенергії, як ДТЕК, він користується своїми умовами особливими, він під себе буде підлаштовувати так, щоб атомна працювала з його трейдером, туди піде і теплова електроенергія, та що дорожче там декілька разів від атомної. І буде нам усередняти ціну. Так вони ж обіцяли, що можна напряму буде.
на біржі купувати? Давайте, вибір якийсь? Давайте я зараз звернусь, наприклад, до якогось виробника, да? Угу. Щоб не трогати наших, да, гідро, атомну, піду там на Кременчуцьку ТЕС і скажу, ви мені зможете продавати? То там, може, якийсь діалог буде, да? Но поки образців чи зразків договорів немає, якісь умов немає. Угу. Березень пройде, потім квітень. І так ми добіжимо до 1 лютого і знову куди діватися. На чим брати те, що є на ринку? А там вже є, там вже буде складно. А ви ж розбиралися? Я не дуже надіюся, тому, що це буде внешнє, да? Зовні. Угу. Все буде наче пристойно. Угу. А по суті, все теж, тільки від збоку. А от ви ж розбиралися з цією реформою трохи глибше, я думаю, глибоко. А вона має на увазі те, що це плече від виробника до заводу, да, до споживача, буде якось враховувати. Тобто, якщо рядом атомна чи ще якась гідростанція, то у нас тут енергія повинна ж коштувати дешевше. Транспортування, оця складова, вона повинна бути дешевше, ніж якщо гнати цю електроенергію по мережам. Запоріжжя обленерго зараз буде розподільча організація, та, що доставляє нам електроенергію. Ми платимо її окремо, і з ким ми заключимо електроенергію, то кошторис цієї доставки у них є стабільний, ми знаємо, скільки він буде коштувати, і ми їм за це будемо платити. Є? Але якщо мені треба взяти в атомні, то в мене немає впевненості те, що я через якийсь час, коли стане трохи зрозуміше з цими договорами, не прийду, наприклад, до виробника, да? Атомної чи гідри, скажу, я хочу вас купити, тому що я розумію, що я для них дуже цікавий клієнт. Я беру стабільно, я працюю з тією ж міцністю, там, нагрузкою, яка їх повністю встраює і все. То же саме може зробити і Нікопольський ферославний завод. Тобто ми два клієнти, котрі були дуже багато електроенергії. То ми можемо прийти і сказати, продайте нам. Ну, я не впевнений, що коли ми прийдемо, нам скажуть, ви вибачаєте, але в нас вже енергію купили. А коли? Вже купили. От трейдер, ви можете у цих купити хлопців. Що треба з вашої точки зору змінити в країні, щоб роздовбати оце радянське насліддя, як то кажуть, ментальність? Для мене дуже складна структура деяких державних підприємств в условиях того, що хтось щось розраховує, хтось щось согласовує, хтось щось комусь там дозволяє чи не дозволяє, чи ти повинен пройти якийсь період там узгодження, чи якісь там інші дії, і сидять їх там настільки багато, що ти вже не розумієш, а з ким же вирішують це питання. Ці ж підприємства умовно можна назвати державними. Ви кажете, що вони такі важкі і тупуваті, бо це державне. Я не кажу, що вони трохи ліниві, вони б звикли так з нами відноситися. Але ж вони керуються, все рівно, ми ж розуміємо, капіталом недержавним. То чому там такий безлад, так би м'яко кажучи? А тому що спросу нема. А за що вони відповідають? Перед державою, за що вони відповідають? А що треба зробити, щоб ця система рухнула і, наприклад, от ця ж реформа енергоринку, вона була не імітацією, а дійсно у нас би запрацювала? Давайте я вам скажу. Я подав своєчасно документи о тому, щоб зареєструватися, так? Це не моя проблема, щоб я бігав по кабінетам, щоб я дзвонив, щоб я у відрядження відправляв людей для того, щоб вони їх там щось просили. Давайте, що з моїми документами, то інше. Я подав, так? От, наприклад, 10 грудня. Автоматично. Там дається, що через 7 днів тобі повинні відповісти. Якщо негативна відповідь, то хтось йде з роботи. Якщо я подав тобі, що я хочу купляти, а я є клієнт, я є підприємство України, то ви працюєте на мене. Оця ж зміюка сама собі голову не відрубає, розумієте? То повинен бути якийсь вплив когось зовні, я не знаю, так, як це працювало. Зовні був такий вплив на Майдані,
коли ми сказали, ми хочемо жити як люди. Це не значить, що ми хочемо все отримати безкоштовно. Але ми хочемо сподіватися, що держава і державні органи, і люди, котрі, як ви кажете, десь на отриманні чогось знаходяться, але вони повинні розуміти, що вони несуть відповідальність перед державою за те, що з нами ведуть коректно. Ну що, нам кожен 5 років виходити на Майдан? Ні. Угу. Треба йти на ті зміни, котрі повинні ми виконати. А як ви можете, от я не розумію, дивіться, як підприємства можуть на це вплинути? Вони ж вас держать отак от за горло. Ну, ви ж самі казали. Не заплатиш, відрубимо все. От що ви можете зробити? По судам з ними тягатися? Ні, ми-то розуміємо, тому що мені діватися нікуди. Ви ж мене запитали, а що ви там з договором? Так як, я взяв договор, я його бачив. До цього, да, там мені казали, що є якісь зміни. Ми перевірили, змін цих нема, то ми його підписали. Хотіли б, я ж вам сказав, ми хотіли б змінити структуру наших розрахунків. Хоча б на грудень-січень, для того, щоб вийти із цього цейтноту фінансового. А як вплинути на державу, щоб вона організувала цей ринок? Щоб у нас не було таких монополій? Зараз ніяк. Угу. Я можу написати листа, мені ніхто не відповість. От був в НКРЕ, був Вовк. Був, так. Я йому написав листа. Я знаю, що писав і Володимир Семенович, то, що ми з ними хотіли обговорити, як нам скласти лучше відношення. Ми просили в листі, просили, щоб він нас просто прийняв. Ну, дитина ще не знає таких речей. Ну, дитину ж хтось поставив, так же? І ця дитина розуміє, що я можу на цих зовсім не звертатися, нікому нічого не казати, і не перед ким не несу відповідальність. Але є структура, яка у тебе було звернення. Якщо ти його не виконав, да, не виконав по часу, не вирішив це питання, то ти не відповідаєш, у тебе є якийсь мінусовий бонус. Є? Є. Коли ти набрав таких 3, ти не відповідаєш зовсім, зняли, не йди з роботи. Може, він і набрав таких мінусових було. Але ну, ж це ж повинні змінилося. Структури ж за цим слідкувати. Розумієте, ми ніколи так не змінимося. Я можу вам сказати, я от як депутат обласної ради, я це відчуваю більш суттєво, коли я вирішую там якісь питання по Марганцю чи для сесії і проче. Дуже багато структур, які кажуть, це не можна, ви повинні, а ви не зробили, а ми вам писали листа, а ми вам не повідомили, тому що ви не так нам написали, і все інше. І ти сидиш і чекаєш, слухайте, хлопці, це повинно зробити, да, але процедура не витримана, а от там от так от, а ви от, чому я так повинен йому писати, якщо ви за це відповідаєте? Ви з ним вирішуєте, не я. Повинен бігати по кабінетам і просити, щоб ви там чогось виконали. Це такі історії Булгакова в його ранніх творах, то треба прочитати. Ну, я вам більше скажу, да, якщо ви так затронули, да, то от дивіться, як вийшло. Тобто ми підходимо до 1 січня, і ми наче входимо в перший етап цієї реформи. Є? Так от, коли ми стали розбиратися, чого Марганецький горводоканал хоче підняти вартість води на 72%, то вийшла одна із причин, він бере електроенергію по тарифу останньої надії. Спрашиваю, а чого? А по-іншому в нас не вийшло там то-то-то. У мене звичайне питання. Якщо я частний, так, підприємство акціонерне, то це державне, володіє цим область. Як обласне підприємство може купляти по тарифу останньої надії? Я можу вам сказати, тому що ніхто не відповідає перед людьми. От людина ж на нас сподівається, да? І каже, слухайте, ви ж прийшли до влади, ви ж тут керуєте, ви ж назначаєте якихось людей, то ви рухайтесь. Ви шукаєте рішення. А рішення просте. Саме велике – сюди. Все. Ти розрахували, люди, будете платити по 46 гривень за куб води.
мародери, я вам скажу. Ні, а ми не пропустили, я не пропустив це. Да, я там лаявся, я кажу, ви що, дурні, чи що ви робите? Якщо ви не керуєте цим горводоканалом, якщо ви не відстоюєте те, що повинно бути, то ти одягай штани і біжи, і вирішуй, щоб у тебе був тариф дешевше. Ні, згодна. А от коротке питання, все ж таки, скажіть. Ви відчули зріст економіки за ці роки? Мені дуже важливо це від вас почути, як от експертне таке враження. Ви бачите, що покращується стан в економіці, чи ні? Ви знаєте, мені дуже важко казати за всю країну, бо ми якось так от, ви ж мене почали з ВВП, да? Угу. Да. От коли кажуть, ми, в нас ВВП виросло на 2,8%, там, чи на 3, чи на 1,5. Там. Я виходжу на вулицю, дивлюся так от на круги і думаю, а що змінилося? Де у кого що виросло? А ні у кого нічого не росте. Чи може у когось там росте, а в нас ні. То я можу сказати за наше підприємство, ми намагаємося працювати стабільно, нам не дуже легко, але ми відчуваємо ті слабкі міста, котрі впливають на нас в негативному плані на наше підприємство. На сьогодні я маю продукцію, я не завжди можу її відгрузити чи відправити покупцю своєчасно. У мене немає вагонів, у мене немає платформ. І що там буде відбуватися, бо я вже 17-й рік працюю на підприємстві, і тільки за мій період, рази 3 чи 4, приймали кардинальні міри, там все, ми будемо там виконувати, вас будуть там то-то, і нічого не міняється. То, наприклад, на сьогодні ми відчуваємо о тому, що ми не можемо доставити покупцю, а вони дуже хвилюються від цього, кажуть, ми з вами не можемо працювати. Ні, то останнє можу повідомлення... я це назвати як ріст? Ні. Останнє повідомлення «Укрзалізниці», що вона буде підвищувати тарифи на товарні перевезення, на вагони і таке інше. Так що в цьому сенсі Наташа, я вам хочу сказати, якщо ми хочемо змінитися, да, і для того, щоб ви вже мене питали, як контролювати, якщо ви хочете підняти, то ви, хлопці, не соромтеся, давайте покроково, помісячно ті зміни, які будуть відбуватися. Прозоро, куди ви будете вкладати гроші, на які підприємці, що будуть ремонтувати. Досить ми на сьогодні бачимо, як в оборонпромі там займаються і куди йдуть ті гроші. То я заплатив і нічого не отримав. Ну скільки ми можемо так терпіти от таке відношення до людей? Ну що це за підхід? Я підвищив. Ну, добре, підвищив. А нам треба ремонтувати. Давай ми з тобою скажемо. У тебе стільки цих, ти спишеш 100 вагонів, поставиш 120. Ми будемо рости. Скажи, на який маршрут ти поставиш тепловози? Як вони будуть діяти? По якому графіку? Якщо ти хочеш дійсно бути для мене корисним, давай склади, збирай наш і склади, і скажи, ви вагони виставляєте на кожний вівторок і на кожну п'ятницю ті, що підуть в Одесу. Ми одним маршрутом будемо туди відправляти. А що ж я вагони тільки загрузив, туди відправив, вони там стоять. Я ж розраховую, що мені там 5 діб треба, щоб доїхати, а вони 7, а вони ще не виїхали. До Одеси? До Одеси. Ага, зрозуміло. Ну, розумієте, то не лише дяг, ну, хто ж повинен нести відповідальність перед нами, а не розказувати нам про те, як у них там все відбувається. Потім ми дивимося, які в них будинки, та як вони там живуть і те інше. Ну, наче я ж не проти, щоб ти жив красиво, але ж ти працює ефективно. Згодна з вами. Ну, час закінчився у нас. Дуже дякую, що прийшли, розповіли про це життя поділився складне. Поділилися своїми думками. Поділилися думками. Ну, дякую. Будемо сподіватися, що все ж таки прийде якась людина і щось зміни. І не одна. І багато людей. Ну, я не знаю, хотілося б, да, щоб прийшли. Чи може Господь подивиться на цю землю змучену і дасть їй розуму. Дякую. Добре. Дуже.